Отец и судья – старые друзья, ні реваншу Ригів. І з такими гаслами зібрались громадські активісти під будівлею Дніпропетровського районного суду. Там мали розглядати один із позовів Максима Романенка щодо поновлення його на посаді виконуючого обов'язки голови міської ради. Прийшли з цілею не допустити противоправних дій зі сторони судді Дніпропетровського району. Та, схоже, не судилося. Доброго дня. Ми прибули на засідання. Я представник Дніпропетровської міської ради. Прибула на засідання об 11:20. Сьогоднішнє засідання не состоїться. З 28.04 суддя знаходиться на больничному. Скажіть, будь ласка, чи відома дата, на коли справа буде перенесена? Невідомо. Черговий позов, і знову активісти вимагають самовідводу судді. Олександра Возвиженського, як і його колегу із Дніпропетровського окружного суду, який мав розглядати аналогічну справу 24 квітня, активісти звинувачують у бізнес-зв'язках із позивачем. Він був ліквідатором, к примеру, Аульського водоводу, на якому проводили роботи структури Романенка. Приложены документы, которые свидетельствуют о определенных тендерных процедурах, приложены документы, которые подтверждают выполнение работ на сумму более 20 миллионов гривен. І Кіровський, і Дніпропетровський районні суди розглядають справу аналогічно за текстом одну одній. Із однією лише різницею підкреслює Олександр Санжара – адресою, вказаною позивачем у заяві стосовно місця його проживання. А віяльна подача позовів – це зловживання правом, каже він. Чоловік фактично іще судді, які можуть йому допомогти. И, судя по всему, находят, если в одном случае ему восстановили срок безосновательно, во втором случае открыли производство без уплаты госпошлины. Надо понимать технологическую процедуру. Зашел документ, проверили приложение, передали на автоматическое распределение. Автоматическое распределение на Воздвиженского, протокол датирован 20 апреля. Пошлина датирована 21 апреля, 11 часов 12 минут. То есть в этом суде, учитывая то, что оно платилось на проспекте Карла Маркса, оно не могло оказаться там раньше 12 часов. Ни один документ, который подтверждает обоснованность пропуска срока, не приложен. Судья Воздвиженский выносит определение об открытии производства по делу, в котором указывает, что исковое заявление соответствует требованиям законодательства и нет препятствий для открытия производства. Два суди – два різні погляди, кажуть юристи. У Кіровському суддя подану заяву залишив без руху через відсутність доказів підґрунтя позову пана Романенка. А от у Дніпропетровському суддя Воздвиженський чомусь закрив на це очі. Олена Литвиненко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.